Сьогодні найбільше хитається крісло саме під Сергієм Аксьоновим, тому що масштаби розкрадання і корупції вразили навіть бувалих російських корупціонерів. Тому сьогодні вони зробили наступний крок. Путін представив до кожного самопроголошеного міністра свого заступника з Росії, яких вони привезли, які мають наглядати над тим. Вони розуміють, що будуть красти. Крадуть скрізь в усіх регіонах Росії. Але треба, знаєте, по-людськи красти. Тому що в Криму розікрали там не 30%, як в Росії там крадуть, 30%, там 40%. Там, люди там тримають себе в рамках. От, вони розкрадають понад 80% всіх російських бюджетних коштів. Да? І через це, наприклад, вони повністю минулого року відмовились від програми ремонту будівництва нових доріг. Тому що була страшна корупція. Там виділили вони на будівництво доріг, якщо не помиляюсь, там, по-моєму, 3,5 мільярди рублів, і з них взагалі було розкрадено все. І